Дизайнери час від часу шукають натхнення у власному походженні і минулому. Так, основою останніх показів Dolce & Gabbana стала рідна модельєрам Сицилія, а от Лора і Кейт Малеві з бренда Rodart звернулися до Північної Каліфорнії. Саме спогади дитинства, а точніше гарячих 80-х, у не менш гарячому Лос-Анджелесі надихнули дизайнерський дует на створення колекції «Весна-літо 2014». У вбранні, яке сестри Малеві продемонстрували на тижні моди в Нью-Йорку, можна знайти елементи гранжу, родео, ковбоїв, панк-музики, блиск та тваринні принти. Бунтарський дух колекції Rodart підкреслили громіздкі аксесуари – пояси, кепки, кольє, а також ультракороткі шорти та бюстгальтери з бахромою. У Rodart завжди був крутий і дивакуватий концепт, який вдавався їм на всі 100%. Я з нетерпінням хочу побачити, що вони покажуть цього разу. Усі знають, що Rodart – найбільш авангардний бренд серед усіх, що зараз існують. Я справжній фанат усього, що вони роблять, бо це завжди креативно, цікаво і надихаюче. Як музикант я надихаюся всюди і особливо часто на показах Rodart. Життя на узбережжі стало темою колекції «Весна-літо 2014» для бренда Tommy Hilfiger. Заради належного антуражу американський дизайнер насипав кілограми піску на подіум, створивши такий собі імпровізований пляж. Того ж дня свою колекцію показала і Віра Вонг, котра, як завжди, не зрадила власного романтичного стилю. Дизайнер зізналася, що цього разу її зацікавили колажі, архітектурні деталі та спортивна форма атлетів. Саме спортивний шик модельєр додала до жіночих суконь і силуетів.